тільки дізналась про відпустку на роботі, одразу побігла до турагентства втілювати давню мрію. Там мені вручили купу журналів з різними турами, розповідали про зовсім нові для мене місця. Думками я вже ніжилась під сонечком на берегах океану. І тут постала проблема, що взяти з собою до ручної поклажі. Тож, на борт літака ви зможете пронести такі продукти харчування, як печиво, фрукти, бутерброд і таке інше, але обов'язково всі ці продукти мають бути запаковані в герметичний пакет. Натомість консерви, йогурт та будь-які желеподібні продукти з собою не беріть. А що можна взяти, якщо ви подорожуєте з дітьми? Це дополнительно оговорюється, і ми, когда оформляем документы, мы пишем, что так и так у нас есть ребенок, который нуждается в питании во время, в часы, когда мы будем находиться в самолете. Тогда авиакомпания разрешает взять с собой молока, каши, там, что ребенок кушает. З медикаментів дозволять взяти необхідні вам пігулки, обов'язково з інструкцією. Каплі, наприклад, заспокійливе та інше. Обезболивающее, кровоостанавливающее. Все остальные только по рецепту врача. З цифрової техніки – телефон, ноутбук, зарядний пристрій, навушники і навіть фен. Там спеціально є така ємкость перед регістрацією. І туди вкладаємо свою сумку. Якщо вона поміщається, значить, це рахується ручна кладь. Документи, цінні речі, прикраси та гаманець з грошима – без сумніву краще брати в ручну поклажу. Бывают случаи, что теряются вещи, и вы окажетесь в другой стране без документов, без ничего. За это ответственность аэропорт не несет, ни одна компания не несет. Також можна прихопити туш, олівець, рум'яна, пудру. Загальний об'єм цієї рідини в ручній поклажі не має перевищувати 1 літр. Можна взяти зубну щітку, вологі серветки, станок для гоління, грібінець, але без гострої ручки. А також не в усіх аеропортах вам дозволять взяти на борт зубну пасту. Тому що, коли при перевірці, ми ж не можемо доказати, що там в тюбіці. То есть любое скрытое, мало ли там могут человеку воспользоваться, как эти террористы всякими наполняют тротилами и всем остальным. Откуда мы знаем, что там внутри? Також до літака можна прихопити необхідний одяг. Например, мы пересекаем тропические страны, да, и нам в самолете нужно раздеться. То есть мы с собой берем в самолет одежду, которую мы оденем, а ту спрячем. Ручну поклажу зібрали за всіма правилами, тож в дорогу!